F-16 в Україні. Напередодні, у день української авіації, їх офіційно представив президент Зеленський. Ці літаки вже помічали в українському небі і раніше, але тепер вони мають усі маркування, які підтверджують приналежність до української авіації. Точну кількість літаків не називають. За повідомлення видання The Economist, це 10 бортів і ще стільки ж буде задіяно до кінця року. Наразі є попередня домовленість про 79 літаків. Найперше за наші F-16 Володимир Зеленський подякував Данії, Нідерландам та Сполученим Штатам. Ці винищувачі були в українському небі іще до повномасштабного вторгнення, зокрема під час навчань у 2018 році та під час повітряного параду до 30-річчя Незалежності. F-16 підвищує авіаційний статус України як держави, має допомогти відігнати російську авіацію від кордонів. Він здіймається в небо уже півстоліття, але і досі лишається одним із найсучасніших та найзатребуваніших винищувачів світу. Літак F-16, який нарешті дочекалася Україна, 50 років тому здійснив перший політ. За своє життя цей винищувач побував у безлічі збройних конфліктів – Ліван, Афганістан, Ірак, Югославія. Про історію цього літака та за що його так шанують у всьому світі – в огляді кореспондентів ТСН далі. 11 лютого 2022 року. Румунія. У небі над країною американський винищувач F-16. Одразу кілька таких бортів ВПС США прямують із Німеччини на авіабазу Фетешті. Італійські винищувачі вже тут. Ще за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну Північно-Атлантичний альянс уже закрив небо над найближчими українськими сусідами – членами НАТО. Літаки F-16 суттєво посилять стримувальну позицію НАТО у південно-східному регіоні Альянсу та дозволять краще контролювати повітряний простір. Те, про що Україна мріятиме упродовж наступних 2,5 років війни – закрити небо. Поки українці борються як можуть, натівські F-16 разом з іншими бойовими літаками нарізають кола поблизу нашого кордону. Він – літаючий радар, винищувач, бомбардувальник, перехоплювач. Над розробкою F-16 почали працювати після В'єтнамської війни. У квітні 65-го року минулого століття у повітряному бою над Азійською республікою зійшлися тодішні американські винищувачі F-4B «Фантом» та радянський «Міг-17». Перед командуванням Військово-повітряних сил США постало завдання створити винищувач нового покоління. Перший політ F-16 «Fighting Falcon» здійснив у 74-му році минулого століття. Кращий, потужніший, здатен протистояти радянським машинам. Від моменту створення і дотепер він пройшов кілька глибоких модернізацій і з фронтового винищувача став універсальним бойовим літаком. Нині однодвигунний F-16 може нести озброєння більше, ніж російський міг з двома двигунами. Та найважливіше – його радіолокаційна система. Вона дозволяє побачити повітряну ціль задовго до того, як ціль виявить його. 2003 рік. Війна в Іраку. Американський літак знову зіштовхнувся у протистоянні з російським конкурентом. Загалом є кілька епізодів боротьби F-16 та Міг-29. Утім, і досі однозначної відповіді, хто ефективніший, нема. І ось чому. Це не Друга світова війна. Авіація зараз не воює в ближніх боях, фактично. Зараз війна у повітрі – це протистояння технологій. Хто кого раніше виявить, раніше зможе запустити ракету і встигне сховатися. Це одна із стихій F-16. На тепер їх виготовлено у світі понад 4600. Тобто кожен третій винищувач четвертого покоління на планеті – це саме F-16. І він нарешті у нас. У F-16 величезний спектр озброєння. Це дозволяє працювати по усіх типах фактично повітряних цілей, крім балістики, також і по наземним цілям, і надводним цілям. Скептики кажуть, у найближчій перспективі здобути перевагу у повітрі навіть із цими літаками Україна не зможе. Мовляв, навіть окупанти, маючи перевагу у кількості бортів, здобути панування у фронтовому небі не змогли. Утім, такого завдання перед F-16 ніхто й не ставить. Відігнати російську тактичну авіацію з прикордонного ділянки – це забезпечення знищення логістичних коридорів Росії, куди зараз ми зі своєю технікою достати не можемо.
Тому насправді тут питання не то, що це буде перелом війни. Тут питання в тому, що ми нарешті отримаємо посилення повітряних сил за рахунок того, що у них є озброєння, яке може протиставити російському. За 2,5 роки повномасштабної російсько-української війни натівські пілоти піднімали у небо американські файтінги тисячі разів. Утім, дотепер їх зона відповідальності наближалася до українських кордонів не ближче, ніж на 30 кілометрів. З українськими пілотами в кабіні F-16 мають стати реальною загрозою російському агресору. Дмитро Фурдак, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини. Вони мають захистити наше небо. І це свято для тих, хто насправді на них чекав. То в мене сьогодні такі враження, як наче Різдво. Історія появи F-16 в Україні очима Лілії Аверіянової, мами легендарного пілота Джуса, привида Києва. Він доводив, що це нам потрібна лінійка F. Прості відповіді на розповсюджені питання. Чому ми чекали літаки так довго? Це не робиться так, що зняв з полиці і віддав. Чому здавалося, що навчання пілотів затрималось? Наших взяли туди понад план. Як захистити нові борти та чи полюватимуть на них росіяни? Там вой на болотах, мабуть, стоїть. Чому нам всім залишається лише вірити? Лілія Аверіянова вже згодом в інтерв'ю ТСН для марафона «Єдині новини».